Не знаю, що це буде, але тим не менше. Я повернулася на свою стару стрімінгову платформу. Чесно з тим боротися, тим не менше. У нас знову піднявся гвалт з приводу Трампа. Ну, тобто, це просто, даруйте, на голову не налазить. Тому що, от а Трампа обговорювати по другому колу, це б мало бути соромно, як на мене, взагалі-то. Але народу нормально, і мене це дивує. Це ж не так. Ми вже знаємо Трампа. Ми знаємо, що він популіст. І це, якщо чесно, так, це йому мінус. Але він впливовий популіст. І там, як то кажуть, бабка надвоє гадала. Зараз у нас іде підрахунок голосів, коли що. І тому загалом-то, попри те, що його починають в телефоні розмови з Путіним, я не думаю, що з цього щось вийде. Не знаю, як ви, а я його бачила. Я пам'ятаю його, будучи президентом. Тому сильно сподіватися на Трампа я б не радила. Так, Трамп любить гучні заяви. І що? Можна подумати, він один любить гучні заяви. Моє вітання, Володимир Олександрович. Ото ще той любитель гучних заяв народ. Він може вирішувати задачі? Ні, звісно. Звісно, що ні. Але тим не менше у нас розігріті очікування. Ось зміниться влада у США і щось там таке станеться. Народ, ми вже по другому колу чекаємо, що щось там таке станеться. Можете мені сказати, що конкретно там всі станеться? Раптом я не знаю. Тобто, це просто на голову не налазить. Оці наші очікування, вони некоректні. Я вже мовчу про політкоректність. Вони і так некоректні, тому що ми його бачимо. Він пообіцяв припинення війни. Можна подумати, він один багато базікає в політичному полі. Тому що це так називається. Тому очікування щодо Трампа, от якщо чесно, в мене, я думаю, що зараз підніметься хвиля хайпу. Давайте я побуду трішки пророчити. Справа в тому, що очікування Трампа, вони більні. Мов, Сотуль нічого не може. От зміниться влада у США, також нічого не буде. Тому що далі його візьме за м'яке місце Конгрес, я так думаю. Тому що у США є стеля по лінії ВЙО в політичному полі. У США є стеля. І якщо Трамп ще раз перетне червону лінію у внутрішній політиці, Конгрес йому впаяє: до ворожки не ходи, їсти пити не давай. Особисто я очікую повтору цього моменту. І далі вже почнеться доросла політика. Тому що у США,
Конгрес має вплив на президента. Конгрес у США – це колегіальний орган, який бере на себе кермування, коли президент з тієї чи іншої причини стає слабкою фігурою. Ну, давайте проведемо паралелі з нами. У нас також президент-популіст. У нас також він потужно говорить всяку фігню. Він у нас потужно виходить в ефір. У нас потужно з типу ЗМІ, хоча йому ніхто права не давав, і в Конституції це не написано. Тим не менш, він у нас типу ЗМІ, типу всі його слухайтесь, він там вам насипе фігову тучу всілякого різного, яке не стосується політики як такої. І коли у нас президент такий потужний, говорить всіляку фігню, у США працює Конгрес, як я казала. Що у нас є важелі впливу, міру та контрміру в політичному полі? Ситуацію, що вийдуть люди і там уже точно вони все порішають. У нас як справи відбуваються. Я не дарую Петру Олексійовичу. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але це політика. І все, що я хочу від Петра Олексійовича, щоб він створив важелі впливу на Зеленського. Тому що краще він, ніж народ. Усі мають розуміти, що також нічого не кажеш. Вимагаю там прямо брати транспаранти в руки, я розумію. Але я також розумію, що транспарант в руки – це буде варіант, якщо ситуація сильно загостриться. І так, не будемо чекатися транспарантів. Давайте ми візьмемо Петра Порошенка за м'яке місце, хоч би його, і нехай він, як хоче, так і створює важелі впливу на Зеленського. Ну, тому що це його робота, він опозиція, плюс він в парламенті. Подобається він нам чи не подобається, це вже не та справа. Я зараз говорю про систему важелів та противаг в політиці. І по факту у США вона є, а в нас в цій темі навіть кінь не валявся. Розумієте, в чому фокус? І тому я за США, якщо чесно, не переживаю. США в перший раз справилися з Трампом. Вони і в другий раз з ним справляться. Не дивлячись на те, що там також ситуація така собі. Ну як, Трамп показав себе явно не з кращого боку, йому за це прилетіло у вигляді куль. Ну, тобто там також ситуація серйозна, там є свої розмови, так би мовити, суспільні. Але знову ж таки, у США є активна громадська думка, у США активно працюють ЗМІ. У США ЗМІ ніхто не тисне на них, не каже, як там треба говорити, як не треба говорити. Тобто цієї фігні, як у нас спостерігається, там немає, там ви цього не знайдете. Розумієте, в чому фокус? А ми, тим не менше, у нас розігріті очікування щодо США. Ми чогось думаємо, що Трамп прийде, порядок наведе. Знову ж таки, таке відчуття, що ми не бачили Трампа при владі. Ніхто. Тобто, ну, я не розумію цих розігрітих очікувань. Вони просто безпідставні. Ви очікуєте від популіста те, що він в другий раз також зробить нічого, як і той раз. Ну так, він може зробити грізний вигляд. Оте, що єдине. Він може зробити грізний вигляд і може посилатися на системні важелі у США і сказати, наприклад, Путіну, що я тобі зроблю Кузькину мать і натисну на такі-то гачки. І велике питання в тому, поведеться Путін чи ні. Ну, тобто брати на понт те, що називається, Трамп вміє. Але знову ж таки Путін давно сидить на своєму троні, це раз. А в нас занадто слабка позиція, це два. І тому, що може зробити Трамп, я не знаю в російсько-українській війні. Я думаю, він нічого не зробить. Пророкую, вангую, там не знаю, як хочете таке запишіть. Він нічого не зробить, тому що Росія буде тиснути. От
Україну в слабку позицію, значить Путін буде тиснути. Трамп йому скаже, ай-яй-яй, так нельзя. Путін скаже, да, нельзя, і продовжить тиснути. Тому що, як була світла думка в Ютубі, що США взагалі-то мають ослаблену позицію. Ну, відносно того, що у них там було, вони мають ослаблену позицію. Але народ, ослаблена позиція США, так вона є, але нам до ослабленої позиції США ще пиляти. Ви також це тримайте десь в голові. Тобто, не дивлячись на те, що зараз у США великі проблеми, і те, що по факту вибори у США відбулись так, що по факту програли демократи, а не виграв Трамп. Хоча вже там по голосах більш-менш нормальна ситуація, але Трамп ледве-ледве дочовгав. Це не виграш. Як, це, звісно, виграш, це, звісно, більшість голосів, але це, так би мовити, не абсолютна перемога. Це перемога Трампа на тому фоні, явно, що він уже був, і, напевно, американці думають, що і в другий раз проживемо, а що їм очікувати від Камали Харріс, напевно, типові американці не знають. Я так думаю. Тобто не важливо, що Камала Харріс жінка, важливо те, що вона недосвідчений політик, плюс вона такий собі політик. Тобто важливо це. І бачучи її ослаблену позицію, звісно, американський народ вибере того, хто сильніший. Але, знову ж таки, Трамп вкрай повільно набирає бали. Він це тільки нещодавно, так би мовити, пройшов Рубікон і здобув остаточну перемогу. Але це не та перемога політична, яку, так би мовити, люблять політики. Знаєте, що було 2/3 голосів такі серйозні. Ні, там трішки більше половини, там немає чим хвалитися. Так, перемога зараховується. Так, я не думаю, до речі, що демократи щось зроблять. З того, що я бачу в політичному полі, як для США важлива політична стабільність, ніж політичні амбіції тут і зараз. І Камалою Харріс, Дональдом Трампом не в останню чергу керують партії. І партійні оці всі шури-мури, так би мовити, розмови, вони якраз спираються на те, що от давайте ми там, звісно, поборолися, пообзивалися, все, вибори відбулися, настала політична стабільність. Тобто я не думаю, що демократи щось там зроблять. Тобто для них політична стабільність в 2 рази важлива, то й 10. Для нас же, коли Володимир Зеленський вирішив присвоїти собі перемогу, яка ще не відбулась, і вирішив узурпувати владу, тому що це так називається, ви воєнний стан вже зачовгали народ по самий ніт, і вам уже ніхто не вірить. Я вже мовчу про те, що у нас має бути стан війни, а не воєнний стан, і про це в мене десь там є стрік, здається. Тобто навіть з правової позиції наш президент-юрист, щоб я зараз не лаялася з приводу юристів, наш президент-юрист поставив неграмотну юридичну позицію, це раз, узурпував владу, це 2, отже його легітимність насправді під питанням. І тому йому будуть просовувати вибори, тому що це лікується тільки виборами. Володимир Зеленський, як, прости мене, Господи, політик, поставлений на ту конячку. Як це, звісно, не конячка, конячка. Він зробив ставку на те, що війна буде 2-3 тижні, він такий класний, вийде і всім скаже, бачите, я президент-переможець. А виявилося фіг там. Тому що ти президент, ніфіга не розуміючий в політиці як такий. І ти президент, який, якщо чесно, скоро програєш війну в пух і прах. Отакий ти президент. І нема на тебе управи, що ще гірше в цій ситуації. І ЗМІ не знають, яким бути, це ще раз погіршує ситуацію. Тобто у нас ситуація політична.
Бо чому я роблю постійно політичні акценти? Тому що ми, мало того, що як країна в ослабленій позиції, ми ще ослаблюємо себе зсередини. Ну, це можна сказати, що це у нас, так би мовити, рудимент наших предків нещодавніх, ну, тобто радянська спадщина. Тим не менше, ми маємо її пропрацьовувати, проговорювати, а це робити нікому явно. От в чому фокус. І тому я думаю, що Володимир Зеленський іще буде намагатися пропетляти на цій кривій козі, яка, якщо чесно, і так не їде. І ще роки 2, то він явно вириє собі могилу. Скажу вам чесно і відверто. Ну, тобто, політики так не роблять це раз, і взагалі-то, ну, що він хоче? Для США, для тих самих США, його легітимність – це перш за все. Я вже мовчу про демократію в Україні, це також один із головних постаментів. Це коли ви будете питати, а чого нам США не допомагають? По-перше, Володимир Зеленський лошара, він відмовився від ленд-лізу, батько нації, йо-майо. Тому що він покладе борги на країну. А книжку відкрити, почитати вчитель він історії? Ні, тому що грати вчителя історії – це одне, а бути вчителем історії – це зовсім інше. Він не знає, як працює ленд-ліз. Він подумав, ага, кредити. А те, що це, так би мовити, державні системи і взаємодія державних систем, це не той випадок. І це тільки раз. Плюс він узурпував владу, тобто зробив із демократичної країни автократію з тенденцією до диктатури, тікає від ЗМІ, робить в інфополі чорті що. Ви хочете, щоб його такого гарного Трамп підтримав? З якого милого випадку? Ви мені поясніть. Не підтримує його ні Трамп, ні США, тим більше, що Трамп як популіст, він буде слухати суспільну думку у США, зрозуміло, а не в нас. Наша суспільна думка вартує недорого. Так що її слухати? Ми не настільки цінні для США, щоб ті самі США за нас боролися. Для того, щоб ми набули цінності для США, нам потрібна демократична процедура, нам потрібні вибори, багато чого потрібно. Я зараз військову тему навіть не чіпаю. Хоча у нас фронт сипеться, повільно сипеться, з тенденцією, так би мовити, на прорив російських військ. Мені це не подобається, але це якось іншим разом. Тобто це також важливо. І з цим треба щось робити, а не тупо піаритись. Тобто я не розумію ці всі розігріті очікування в українському ютубі. Ну зовсім, народ. Це просто ні про що. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково, бо я щось розбазікалась. Сподіваюся, в мене там з технікою буде все нормально, в порядку. Все, па-па.